Всім привіт, ви на каналі Льова Львів, і сьогодні знову посилочка з Китаю. Йшла вона до мене 15 днів. Замовляв я знову оригінальний USB-вентилятор по безплатному посереднику. Посилка прийшла за 15 днів, дуже швидко. Дану посилку я вже замовляв на сайті AliExpress. Хто не знає, попередню посилку замовляв на GearBest. Кому зручніше, той собі може замовити де хоче. Як бачимо, посилка прийшла швидко, але товар, скоріш за все, не оригінальний. Ось в мене є оригінальна лампа. Тут є логотип оранжевий Mi. А на вентиляторі також є, просто в мене його рядом немає. А тут, як бачимо, ми його, верніше, ми його тут не бачимо. І відповідно логотип тут зовсім інший від мій. Можливо, на іншій стороні є логотип мій, але він, по суті, не повинен вже бути тут. Так. Ну, по суті, це, скоріш за все, не є оригінал. Повинен би був бути ось такий логотип, якого тут немає. Підключимо, подивимося, чи він взагалі хоч працює. Працює, мені здається, що трошки більш шумніший від мого оригінального, який я замовляв на GearBest. Ну, можливо, мені це здається. Подивимось, скільки він бере амперажу. вольта і 0,18 ампера. Згинатися, вроді би, так само згинається, як і оригінальний, але по даному товару буду відкривати спір. Тут десь напишу короткий коментар, чи вдалося мені забрати гроші за цей товар. І, по суті, і все. В даного продавця навіть на самому же сайті, на основній фотографії, вказане, ось цей логотип Mi, чомусь він відіслав іменно цей. Бачив декілька відгуків, що також люди скаржилися на ось такі вентилятори. Ну, по суті, будемо пробувати повернути свої кошти. Кого даний товар зацікавить, можете замовити собі посилці внизу під відео. Хто хоче 100% оригінал отримати, все б таки радив би замовити на GearBest. Ну, а так, по суті, будемо бачити, що нам продавець напише і чи вдасться нам повернути гроші. Кому було відео цікаве, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!